прибуток БІП за другий квартал різко зменшився на 2/3 і склав 1 мільярд 17 мільйонів євро. Тоді, як прогноз був 1 мільярд 48 мільйонів. Це пов'язують зі зниженням цін на нафту та витоком нафти в Мексиканську затоку в 2010 році. Останній інцидент змусив британську компанію нарахувати 8 мільярдів євро видатків. На початку липня БІП також домовилися виплатити 17 мільйонів євро, аби врегулювати претензії уряду США та 5 штатів, що постраждали через витік нафти. Тим часом на прибутки компанії впливають і коливання ціни на нафту. Середня ціна бареля у другому кварталі року склала 60 доларів, що вдвічі нижче за минулорічну ціну.